Лагідна та спокійна і любить, щоб її гладили. Знайомтесь, кішка Віолета. Їй приблизно 8 місяців. Важить майже 3 кілограми. Цю пухнасту знайшли на вулиці журналістів. Кішку помітив чоловік, який працює на котельні. Він впускав хвостату погрітися, а потім передав волонтерам. Вони ж написали про Віолету у соцмережі. Вгодована, ласкава, чистенька, 100% домашня. Хто загубив красуню? Шукаємо старих хазяїв, а якщо не відгукнуться, то нових. Тримати довго немає можливості. Далі чотирилапу привезли до ветеринарної клініки, аби її оглянули. Тут пухнаста вже кілька днів. Кішечка зовсім здорова, тобто при огляді не виявлено ніяких невірусних, не взагалі ніяких захворювань. Кішечка пройшла обстеження і буде готуватися до стерилізації. Однак цей випадок один на десятки, розповідає лікарка. Інколи тварин, яких викинули на вулицю, навіть не встигають врятувати. Останні 2 роки ще більш ми спостерігаємо такі явища, і викидають, і потім бувають і знущаються, бувають і ніхто не може допомогти. Та боротися з цією проблемою можна, запевняють юристи. Очевидцям треба збирати докази подібних знущань та звертатися до поліції. Якщо ви можете це зробити, ви можете зафіксувати такі дії за допомогою відеофіксації, ви можете назвати людей, які також бачили такі дії, і надати відповідно ці докази поліції. Так, власників чотирилапих змусять сплатити штраф від 3 до 5 тисяч гривень. Якщо випадок складний, може бути і кримінальна відповідальність. Зубки посмотрю. Красиві, молоді. Тим часом кішка Віолета почувається добре, додають лікарі. Зараз пухнасті шукають дбайливу родину. Якщо хочете взяти тваринку собі, звертайтесь за телефоном, який бачите на екрані. Аміна Арнаут, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».